Новий рік. Нові надії, мрії, сподівання. Хай все станеться насправді. Загадай бажання. Попроси для всіх те саме, що хотів для себе. Щастя, миру, спокій в серці, на землі і в небі. Любові в кожну хату. В кожне серце. Темрява нехай минає. Час вімкнути світло, щоб омріяне нове крізь сніги розквітло.